На Закарпатті з недавнього часу пункти вакцинації від коронавірусу запрацювали й на базі поштових відділень. Їх створили задля того, щоб люди, передусім старшого віку, мали можливість імунізуватися під час запланованого відвідування пошти. У Рахівському відділенні Укрпошти такий пункт вакцинації працює вже другий тиждень. Його облаштували в окремому приміщенні з дотриманням епідемічних та санітарних вимог. Охочим вакцинуватися пропонують на вибір дві вакцини – Коронавак та Астразенека. У складі мобільної бригади на пункті вакцинації працює сімейний лікар з амбулаторії села Білен Світлана Гощук. Каже, ставлення до вакцинації у місцевих неоднозначне. Не кожна людина хоче вакцинуватися, тільки кому обов'язково потрібно. Це хто працює на державних роботах, це в основному вчителі, райдержадміністрація, медики, хоч медики і раніше вакцинувалися, і хто ще вагався, то довакциновуються. Ну і ті, хто більше працює з населенням, це хто на базарах, в магазинах. От більше ці люди вакцинуються, або ті, хто хочуть за кордон їхати. Пункт вакцинації на пошті працює по будням з 10 до 15 години. Медики кажуть, поки охочих імунізуватися не так багато. Можливо, через те, що людям ще не відомо про таку можливість. Тому важливо проводити роз'яснювальну роботу з населенням. Нема різниці, де вакцинуватися. Головне, щоб люди знали, де можна вакцинуватися, де ці є пункти щеплення. Це в основному це дуже добре, коли по масовій інформації, телебачення в газеті або навіть великі вивіски показують людям, де вони можуть вакцинуватися. Бо зараз, от на пошті, люди не дуже знають, що тут є пункт щеплення. Дані про вакцинацію одразу на пункті заносять до медичної системи. Лікарі стверджують, процедура щеплення безпечна, а протипоказів зовсім небагато. Протипоказ є один з таких, як гостра фаза захворювання. Це може бути відсторонення на 2 тижні вакцинації, або коли людина перенесла захворювання коронавірусне, то може відсторонення на 3 місяці просто пізніше вакцинуватися. А так, то будь-хто може вакцинуватися. І ще один є великий протипоказ – це те, що після першої дози вакцини стався анафілактичний шок. Ще один пункт щеплення в Рахові працює у приміщенні райдержадміністрації. Медики наголошують, вакцинація – це єдиний спосіб перемогти пандемію і закликають пройти до пунктів щеплення, щоб захистити себе та своїх близьких.